Bonjour, mes amis! Enchanté de vous voir! Commençons notre leçon. Починаємо вивчення нового розділу Unité 5, який має назву Noz Amis les Animons. No Amis les Наші друзі, тварини. На перший погляд, тема здається простою, але містить у собі багато цікавої та корисної лексики. Також. Тема дуже актуальна, особливо серед французів, бо вони рекордсмени серед власників домашніх тварин. Отже, чим ми будемо займатися наступні вісім занять? Познайомимось із різноманітним світом тварин, дізнаємось загальні відомості та цікаві факти про них. Назви тварин вивчимо назви частин тіла тварин. Прикметники для їх зовнішнього та внутрішнього опису. Дізнаємось, де які тварини мешкають. Звичайно, будуть нові дієслова за темою, додаткова нова лексика та репліки для нашого з вами спілкування. Стосовно граматики це все ж таки дієслова. Пасе композе познайомимось із минулим часом дієслів. Перші два заняття розділу будуть лексичні. Будемо багато читати, знайомитись із розповідями французьких дітей про своїх улюбленців. Спочатку, звичайно, розповіді будуть простіші, а вже дедалі їх будемо лексично ускладнювати та вивчати нові слова. І як зазвичай починаємо із знайомства з базовою лексикою розділу та. Реченнями для спілкування. Комансон. Починаємо. Notre vocabulaire en image. Наш словничок у малюнках. Повторюйте кілька разів кожне слово, слідкуйте та запам'ятовуйте. Малюнки допоможуть зрозуміти переклад. Дебет. Дебет. Дезанімо. Дезанімо. Юнк. Une queue, une queue, un ours, un ours, une patte, une patte, un singe, un singe, une grenouille, une grenouille, une tortue, tortue. Il caresse son chien, il caresse son chien. Il promène son chien. Il promène son chien. Proslouchez-te par éclat. Des bêtes, dik et varine. Des animaux, dommage et Une queue, Un ours, vèd Un singe, mafpa. Une pat, lapa. Une grenouille, jaba. Un tortue черепаха. Il caresse son chien. Він гладить свого собаку. Il promène son chien. Він вигулює свого собаку. Un Montagne Un Montagne. Un voiture un voiture un route route un port. Une porte, une fenêtre, une fenêtre, un jardin, un jardin. Il montre sa maison, il montre sa maison. Une chaise, une chaise. Elle est près de la chaise. Elle est près de la chaise. Voilà, Bila, Bila, elle est près de la chaise. Il est sous la chaise. Il est sous la chaise. Un perroquet. Perroquet. Il porte une cage. Il porte une cage. Il est assis. Il est assis. Elle saute. Elle saute. Elle saute. Il lit. Elle écrit. Écrit il marche, marche, marche. elle attrape le ballon. elle attrape le ballon. un ballon, une balle. ballon, balle. prochitajemotsi slovaschiras vous voyez. les animaux, les bêtes, un lion, un singe un ours une grenouille une tortue un perroquet une queue une patte une voiture une montagne montagne une route sous près de une chaise, une porte, une fenêtre, fenêtre, un jardin. Il caresse, il promène, promène. Il lit. Elle écrit, écrit. Il porte, il montre. Il est assis. Elle est assise. асі assise. ель сот, ель атрапа, атрапа, іль marche. Деякі з цих слів ви вже зустрічали, тому їх повторюєте, а нові намагаєтесь запам'ятовувати під час заняття. А зараз познайомимось із репліками для спілкування цього розділу. Нагадую, що це лише перше заняття, знайомство з Лексикою, а далі ми все це будемо запам'ятовувати за допомогою тренувальних прав. Отже, перше питання: Сетоша атуа, Сетонша Атуа, це твій кіт. Французи дуже часто використовують ударні займенники для посилення значення. Тобто, це саме твій кіт, це твій власний кит, тоша атуа. Відповідь ВІ. ВІ. Це моша амуа. Менша амуа. Це саме мій кіт. Ще одне питання Ні, нижче етуа. Тюа ен ше туа Теж містить ударний займенник. туа, а ти саме ти, у тебе теж є домашня тварина. Туа ше туа. Подивіться на малюнок. а ле міньон, ком і ле міньон. який він милий, міньон, милий. ком і ле міньон. Et toi, à tu en animal cheit. Oui, untohü. Oui, une tortue. Зверніть увагу на іменник en anima, тварина. У множині змінюється закінчення. «En des animaux», «des animaux». Це виключення треба запам'ятати. Анімаль анімо. Наступний малюнок і перше питання. Кес'ян? Що їсть ваш собака? Кес-може? Питання кеске перекладається що? Кеске. Мету. Мем лепом. Мем лепом. Все. навіть яблука. Мем, Мем. Навіть. Мем лепом. Мем mem le carotte, mem Мем навіть. Pas possible, pas possible. Це неможливо. Паполь. Le chien ne mange pas les pommes. Собаки не їдять яблука. Le chien ne mange pas le pomme. Messie, messieurs навпаки, messieurs. Прочитаємо ще раз. Qu'est-ce qu'il mange votre chien? Мету мем ле пом. Па посибель le chien ne mange pas de pommes. Mais si. Зверніть увагу на коротеньке слово сі. Si. Воно має кілька значень, в залежності від тексту. Основний переклад, головний цього слова сі si, перекладається якщо. Наприклад, «сі si тюпе, якщо ти можеш, si tu peux. Далі наступне речення. Je te demande, si tu es prêt? Я тебе питаю, чи ти готов si tu es prêt? Для підсилення значення прикметника? Ce, si beau. Це так красиво! Ce, si beau. Настільки красиво! Ce, si beau. Отже, зустрівши це слово у тексті, ви вже зрозумієте, що його можна перекладати по-різному, в залежності від позиції у реченні. Останній третій малюнок. Перше речення. Тошь єм, Ільсапелькомам. Наполеон. Переклад зрозумілий. Як звуть твого собаку Наполеон. Тошь єм Ільсапелькомам. Наполеон. Наполеон hein, chien? Pourquoi Пухквапа. Чому б ні? pas? Хто такий Наполеон? Сподіваюсь, ви вже знаєте, але я хочу нагадати, що це був такий імператор у Франції у 1804 1815 роках. Скажемо ці цифри французькою. Тисяча французькою буде мілля. 800. сан, Міль сан кре. Міль сан п'ятнадцятий, 1815. 1815, 1815. віт, сан міль, віт, сан кемс. Отже, ви знаєте слово тисяча, міль, Як називати кілька сотен. Тому вже зможете прочитати будь-яку дату французькою. А стосовно Наполеон, ім'я імператора. А також відомий торт Періг Наполеон. Льо Наполеон. І нарешті переходимо до тренувальних вправ, які допоможуть запам'ятати всю цю лексику. Екзерціс 1. Перша вправа. Льопті діалог. Повторюйте кожне речення за мною. Тон лапа е трепа. Il a deux ans. Il aime la salade et le chou. Тут нових слів для вас немає. Прослухайте переклад. Твій кролик дуже симпатичний. Як його звати? Лупі. Скільки йому років? Йому два. Він полюбляє салат та капусту. Перечитайте потім самостійно ще раз. Діалог Д. А це твій кіт? Так, його звуть муж. Ви, і с'япельмоше. Ілься пельмож. Іле мигньо, не спа, ілен, не спа. Він милий, чи не так? Je l'aime bien, je l'aime bien. Я його дуже люблю. Він мені дуже подобається. je l'aime bien. Отже, покажи мені це фото. Montre moi donc cette photo. Montre moi donc cette photo. Montre moi. Montre moi. Donc, це слово нове. Перекладив кілька. Таким чином, тому, отже, нужбо. В залежності від речення. Montre moi donc cette photo. Ah, elle ne pas bonne. Ah, elle ne pas bonne. Von ne дуже harne. Photo. Vono ne дуже harne. Elle ne pas bonne. Je раз proчитаємо нові слова. Mignon. Montre-moi. Donc, montre-moi donc. Je l'aime bien. Je l'aime bien. Vous bachitez. Артикль «le» замінює слово кіт. Стоїть перед словом «Je bien». Він мені дуже подобається. Діалог Троа. У тебе є брати? Tu as des frères. De frère? Так, у мене їх два. Ві Жане де. Жане де. Зверніть увагу, з'являється слово ан. Цю тему ми потім будемо вивчати детальніше, а зараз я поясню, щоб вам було зрозуміло. Слово en може замінювати іменник з неозначеним артиклем. Неозначений артикль артиклем «юн», «де». стоїть перед дієсловом словом «е», «де», У мене їх два. Ан в даному випадку замінює слово брати фрера. Mais ils ont déjà 21 et 25 ans, але їм вже 21 та 25 років. Слово дижа вже, вони вже мають. ен грош ангрошін. У мого брата Жака є великий собака. Грошен Gro, великий собака. Мені здається, цей діалог теж не важкий для вас. Попрацюйте ще над цими трьома діалогами. Спочатку повторюйте кожну репліку за спікером, слідкуйте, повторюйте інтонацію, а потім вже разом із спікером прочитайте всі три діалоги одночасно та запам'ятовуйте ці репліки. Працюємо! Травойом! Écoutez le dialogue encore une fois. Répétez les répliques après nos speakers. Tout est très sympa. Comment il s'appelle? Loupi. Quel âge a-t-il? Il a deux ans. Il aime la salade et le chou. Et ça, c'est ton chat? Oui, il s'appelle Mouche. Il est mignon, n'est ce pas? Je l'aime bien. Oh. montre-moi donc cette photo. Ah. Elle n'est pas bonne. Tu as des frères? Oui, j'en ai deux mais ils ont déjà vingt et un et vingt-cinq ans. Mon frère Jacques a un gros chien. Unité 5. Mon petit chien. Écoutez Simone et Renaud qui regardent les photos et parlent. Suivez sur le livre. Regardons les photos. Tout l est très sympa. Comment il s'appelle Loupi. Quel âge a-t-il Il a deux ans. Il aime la salade et le chou. Et ça, c'est ton chat oui, il s'appelle Mouche, il est mignon, n'est-ce pas? Je l'aime bien. Oh. Montre-moi donc cette photo. Ah, elle n'est pas bonne. Tu as des frères? Oui, j'en ai deux, mais ils ont déjà vingt et un et vingt-cinq ans. Mon frère Jacques a un gros chien. Lisez et traduise le texte. Починаємо знайомство із розповідями французьких дітей про своїх улюбленців. Перший текст має назву «Карін parle de son chat. – «Каріна розповідає про свого кота. Слухайте переклад, повторюйте кожне речення за мною. Je m'appelle Karine et j'ai un petit chat. Il s'appelle Roududou. C'est un chat Angora. Il est très mignon. Він дуже милий. Il est très mignon. Je l'aime beaucoup. я його люблю дуже. Він мені дуже подобається. Теж бачите, слово кіт «le chat» замінює артикль LE, який стоїть перед її словом. Je l'aime. Je l'aime beaucoup. Я його дуже люблю. Il est très gentil avec moi et ma sœur. Il est très gentil avec moi et ma sœur Il aime jouer avec la balle. Je caresse mon chat yata je caresse mon chat et je... il me dit il me dit: Miau. Il dort,

Comment joue-t-il Où est-ce qu'il dort Je m'appelle Karine et j'ai un petit chat. Il s'appelle Roudoudou. C'est un chat angora. Il est très mignon. Je l'aime beaucoup. Il est très gentil avec moi et ma sœur. Il aime jouer avec la balle. Je caresse mon chat et il me dit miaou. Il dort dans ma chambre. Dites donc, Comment joue le chat de Karine? Où est-ce qu'il dort? Karine a un frère ou une sœur? Exercice 3. Переходимо до наступної розповіді. Дівчинка Хлоя. Хлоя. Parle de ses animaux. розповідає про своїх тварин. Répétez. Je m'appelle Chloé. J'ai chez moi beaucoup d'animaux. J'ai chez moi beaucoup d'animaux. Deux chiens, deux poissons et un lapin. Ma première chienne s'appelle Rustine. Mon père s'appelle Rustine. L'autre, Sidonie. Drogou. або іншу сідonні, Mes Poisson Sappelle Pablo et Picasso. Mes Poisson Sapelle Pablo et Picasso. До речі, Пабло Пicсо це відомий художник 20-го сторіччя, французький художник. Ви бачите його фото. Et mon Le Pin Sapelle Nestor. Et mon Le Pin Sapelle Nostor. Il mange beaucoup de salade et de carotte. Vingiste, et de tamorque. J'aime mes animaux. J'aime mes animaux. Si Denis est petite, c'est encore un bébé. Elle est affectueuse. Affectueuse. Duge lachidne. Affectueuse. Zvani Affectueux. Jinochi. Affectueuse. Це не важка розповідь для вас. Спробуйте скласти таку саму розповідь про свою тварину. Намагайтеся розмовляти французькою якомога більше. Будуйте речення та коротенькі розповіді. А зараз прослухайте цей розповідь ще раз. Намагайтеся слідкувати та читати одночасно із спікером, а потім дайте відповіді на питання за текстом. Écoutez le récit de Chloé. Je m'appelle Chloé. J'ai chez moi beaucoup d'animaux deux chiens, deux poissons et un lapin. Ma première chienne s'appelle Rustine. L'autre, Sidonie. Mes poissons s'appellent Pablo et Picasso. Mon lapin s'appelle Nestor. Il mange beaucoup de salade et de carottes. J'aime mes animaux Sidonie et Petite. C'est encore un bébé. Elle est affectueuse. Chloé a deux chats, deux poissons et un lapin. Est-ce vrai Un poisson s'appelle Picasso. Est-ce vrai Le lapin de Chloé est petit, c'est encore un bébé. Est-ce vrai Il mange beaucoup de salades et de carottes. Est-ce vrai Exercice 4 et 5. Vous connaissez le statut de la personne. S'poîtant, ajoutez les mots nécessaires au règne. А потім складіть розповідь про тварин Каріни та Хлої, поєднавши ці дві розповіді в одну. Робіть це обов'язково, бо ваше головне завдання навчитися розмовляти французькою. Завжди починаємо з простого та переходимо до більш складнішого. Екзерсіс Сіс, наступна розповідь теж нескладна лексично. Лексики нової небагато. Les élèves français parlent de leurs animaux. Французькі школярі розповідають про своїх тварин. І перша школярка – це Карін Локе. Карін Локе. Прослухайте її розповідь. Je m'appelle Карін, et j'ai un tout petit charru. Un tout petit charru – зовсім маленького, рудого кота. Нові слова – tout petit. Зовсім маленький або крихітний. Ру рудий. Рус руда. Ру рус. Же ету пти шару. Сомном еру дуду. Його ім'я сонном, його ім'я руду. Соном еру дуду. Ілетре ду. Илетре ду. Він дуже ду м'який м'якенький. Car c'est un chat Angora, Car, тому що se enша Angora, тому що це Ангі Ангора, така порода, ангорський кіт. Ще раз це речення. Il est très du, car c'est un chat Angora. Il est deux mois, йому два місяці. Je l'aime beaucoup, тут ви вже зрозуміли, я його дуже люблю. Et il est très gentil avec moi et ma soeur. Exercice provoche свої lexicine. Je odna rozpovied. Pauline Fossier. J'ai un chat qui s'appelle Elvi. J'ai un chat qui s'appelle Elvi. Il est assez gros. Ви вже зустрічали тре гро, дуже великий, а це гро досить великий, а це гро. І трон тре жантілля Йому три роки і він дуже милий. Жежу боку ак лю, жуку ак лю. Я багато граюсь з ним, «льві», «льві», замінює іменник Ілле він. Цю тему ми також потім будемо розглядати. C'est un chien de garde, un chien de garde, сторожовий пес, сторожовий un chien de garde, il garde. Він охороняє j'ai aussi deux petits lapins. J'ai aussi deux petits lapins. У мене також два маленьких кролики. Ils ont cinq mois їм 5 місяців. Вони також aussi, Це займенник, eu. Eu aussi, ils sont gris, вони також сірі, migtre migon. 4 poissons très coloré, colorés, Барвисті, яскраві, quatre poissons très colorés, чотири дуже яскраві рибки. Перечитайте цей текст також самостійно, а потім обов'язково розповідайте вголос не підглядаючи у текст. Розглянемо ще дві коротенькі розповіді. Екзерсіс 8. Christelle Delforge parle. J'ai une chienne qui s'appelle Hermine. Sa couleur marron et blanc. Її колір Колір коричнево-білий. Ель а енан едмі. Їй один рік з половиною. Енан едми. Семуа киля промен, семуа киля промен. Це саме я її вигулюю. Се муа кіля промен. Елем Елембоку манже. Елем боку манже. Вона дуже любить їсть їсти сюхту, особливо сюхту. Les bonbons et le riz. Surtout les bonbons et le riz. Elle est grosse. Elle est grosse. Vous voyez, je note les gros. Gros, grosse. elle est grosse. Mais je l'aime. Et je l'aimerai toujours. y de Je l'aime et je l'aimerai toujours. L'aimerai toujours. Exercice 9. Ostanya réponse na aujourd'hui. Samuel parle. J'ai un cochon dinde. J'ai un cochon dinde. Un cochon, c'est swinya. Un cochon dinde, morska swinka, un cochon dinde. Il s'appelle Léo. Il est marron, blanc et orange. Il a un an et demi. Il est doux, mjakenki, il est doux. Il aime jouer avec moi. Il joue au fou avec ses pattes patavans. Pad lapke, pat, avant, передні лапки. Il mange de la salade et des carottes. Переклад тут вам зрозуміли всі слова вже знайомі. Вам потрібно ці всі тексти переглянути та вибрати для себе речення, які. Ви можете використовувати розповідаючи про свого улюбленця. Спробуйте скласти речення та текст за допомогою цих текстів, щоб ваша розповідь була цікавою. Екзерці 10 текст pompon ім'я pompon. Репете шап. Il est blanc et noir. Il court après les oiseaux. Il court après les oiseaux. Il mange des poissons. Pompon passe des journées au soleil. Passe des journées au soleil. Il joue avec nous à la balle. Denise. Denis parle de son chat. Regardez l'image et répondez aux questions. Прочитавши текст пом-пом, дайте відповіді на такі питання. Це самостійно, потім перевіряйте себе. Остання вправа. Екзерсіс 11. Шарль екри ле пті ресі сюр сон ша. Шарль пише невелике оповідання про свого кота. Apprends-le. Apprends-le. Mon animal familier est un chat. Nouveau mot. Un animal familier, dommage domestique. Mon chat a 6 ans. Mon chat est tout blanc. Mon chat est très affectueux. Mon chat aime bien les poissons. Mon chat aime bien le lait. Mon chat aime bien jouer. Mon chat aime bien dormir. De notre à nous avons des mots que vous avons C'est mot nouveau. Même. Si. Pourquoi pas. Mille. Mignon. Montre-moi. Donc. Un chien. Une chienne. Un chat, une chatte, affectueux, affectueuse. Le récit, tout petit, roux, rousse, car, assez grand, avec lui. Euh, un chien de garde, coloré. Surtout un cochon, un cochon d'unte, des avant. un animal familier, du douce. Devoir elisson. Завдання вам зрозуміло. Треба попрацювати з новою лексикою та намагатися її запам'ятовувати. Виконати письмові вправи. Переглянути заняття та перечитати самостійно всі ці тексти, а після читання кожного тексту робіть переказ. Складайте власні оповідання про своїх улюбленців. Парле франсе. Розмовляйте французькою. Обов'язково перевірте виконання своїх вправ. ревізіон відповіді до вправ заняття. Exercice 2. Répondez aux questions. Quel animal a Karine? Elle a un petit chat. Comment est l'animal de Karine? Il est mignon. Est-ce qu'il aime jouer? Oui, il aime jouer. Comment joue-t-il? Il joue avec la balle. À quoi il aime jouer? Il joue à la balle. Que dit-il à Karine quand elle le caresse? Il dit miaou. Où est-ce qu'il dort? Il dort dans sa chambre. C'est facile, c'est l'air. Exercice 3. Répondez aux questions sur le texte. Chloé a deux chats, deux poissons et un lapin. Est-ce vrai? Non, c'est faux. Elle a deux chiens, deux poissons et un lapin. Un poisson s'appelle Picasso. Est-ce vrai? Oui, c'est vrai. Il mange beaucoup de salade et de carottes. Est-ce vrai? Non, c'est faux. Le poisson ne mange pas de salade et de carottes. Exercice 4. Faites les phrases. Je raison. Lisons ensemble. Chloé a beaucoup d'animaux. Ce sont deux chiens, deux poissons et un lapin. Ces chiennes s'appellent Rustine et Sidonie. Le lapin s'appelle Nestor. Sidonie est encore un bébé. Exercice 10. À qui est ce chat C'est le chat de Denise. Il s'appelle comment Il s'appelle Pompon. De quelle couleur est-il Il est blanc et noir. Comment sont ses pattes, ses yeux, sa queue Ses pattes sont blanches, ses yeux sont noirs, sa queue est blanche et noire. Qu'est-ce qu'il mange Il mange des poissons. Est-ce qu'il aime jouer Oui, il aime jouer. Наступного заняття продовжимо читати розповіді французьких дітей про своїх улюбленців та збільшувати лексичний запас, тому обов'язково приєднуйтесь. Живу за затон, я вас чекаю! Живу за затон, а п'ємто ми замі!